Армія РФ вийде з України, і розпочнуться переговори. Україна вже, начебто, почала підготовку до перемовин щодо кінця війни. Зокрема, ймовірно існує скорочена версія мирного плану по Україні. Звідки прибрали деякі обов'язкові пункти і залишили кілька головних умов. Можливо, саме вони будуть в основі фінального мирного договору, підписання якого могло б припинити бойові дії. Про що йдеться та які головні умови висунуто, побачте далі. Вітаємо. Усіх глядачів ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся із нами. Адже ви почуєте неймовірні новини, і ми розповідати їх починаємо прямо. Зараз на саміті миру можуть домовитися про подальше залучення представників РАФ та врешті до перемовин. Проєкт рішення глобального саміту миру, який відбудеться у Швейцарії, 15-16 червня, містить згадку про подальше залучення представників РФ для переговорів щодо української формули миру. Про що пише агентство Bloomberg із посиланням на проєкт у своєму розпорядженні, як випливає з документа, мирна конференція у Швейцарії буде зосереджена на трьох пунктах формули миру ядерної безпеки, продовольчої безпеки та повернення незаконно вивезених дітей серед іншого. Документ закликатиме безпечити ядерні об'єкти та оголосити неприйнятною будь-яку загрозу застосування ядерної зброї. Конференція закличе до вільного судноплавства в Чорному і Азовському морях для експорту українського продовольства, а також для звільнення всіх полонених, включно із з депортованими та незаконно переміщеними дітьми. Цитую, ми таким чином погодилися з. Дійснити конкретні кроки, які можуть слугувати заходами зміцнення довіри в вище зазначених сферах, з подальшим залученням представників РФ. йдеться в документі. Проєкт рішень саміту, що може змінитися, нагадує Блумберг і як відомо РФ не братиме участь у конференції у Швейцарії, називаючи захід упередженим, а країну, яка його прийматиме від варто вороже. водночас президент України Володимир Зеленський не виключав, що саміт в червні закладе основу для подальшого. Що залучення представників АРФ до переговорів, але на основі української формули миру, яку Москва також не визнає. Однак Україна скоротила мирний план зеленського з 10 до 3 пунктів для майбутніх переговорів з РФ. Про що пише Блумберг, Україна наразі залишила три питання для обговорення на саміті: це безпека ядерних об'єктів та непропустимість застосування ядерної зброї. ЗС має перейти під контроль України та працювати відповідно до принципів МАГАТЕ продовольча безпека. Ка не повинна бути зброєю. Гарантія вільного судноплавства в Чорному та Азовському морях. Україна має мати доступ до третіх сторін для своєї сільськогосподарської продукції. Звільнення всіх полонених, в тому числі депортованих та незаконно переміщених українських дітей та цивільних. Крім того, британський аналітик розкритикував мирний план зеленського, вказуючи, що п'ять із десяти пунктів не здійснені, і дав прогноз на підсумок швейцарського саміту миру. Тось має представити практично. Не здійснений план перемоги України втім. Момент, коли це станеться, витягнуть з політичних міркувань, стверджує екс-розвідник Франк Ледвіч. А вже скоро у Швейцарії пройде ініційований Україною глобальний саміт миру і називати його мирною конференцією. Не варто, адже на зустріч не запрошено другу сторону конфлікту. Так вважає Франк Ледвіч. Екс-офіцер британської військової розвідки, викладач воєнної стратегії та права у Портсмутському університеті. Не приїдуть також представники Китаю, пропустить подію, і президент Шаджо Байден. Втім, очікується пробуття більшості лідерів країн Великої Сімки, і це хороша можливість сформувати розуміння того, якою має бути перемога України. Цитую, це було б важливим зрушенням. Досі захід віддавав стратегію на відкуп президенту України в. Володимиру Зеленському, але він не має нічого окрім плану із 10 пунктів, чотири чи п'ять із яких, а може усі ніколи не здійсняться, говорить експерт. Втім, західні лідери навряд чи зможуть визначити шлях до перемоги України вже цього червня. Усе тому що світ перебуває в очікуванні низки доленосних виборів від європейських і британських цього літа до американських восени. На мою думку, Україна вже виграла цю війну і вона зберегла свою. Єдність навіть більше ви створили набагато сильнішу націю ніж раніше. Підкреслює ледвіч. Тепер вважає він, потрібно визначити, чого реально можна досягти в найближчі роки. Крім того, мирний план Китаю із врегулювання війни в Україні вже підтримали понад 20 країн. Про це також пише Блумберг. Вже 26 країн погодилися приєднатися, чи шукають шляхи приєднання до спільного розуміння, якого досягли Китай та Бразилія. Усього ж позитивний Відгук на ці ідеї дали 45 країн. Ван Ї, голова МЗС Китаю заявив журналістам, що Ерефія та Україна окремо навіть підтвердили більшу частину змісту принципів політичного вирішення, які були викладені Китаєм і Бразилією у спільній заяві минулого місяця. У виданні зауважують, що міністр не торкнувся основної вимоги України виведення грошейських військ з усієї території країни, включно із. Купованою з 2014 року цей план як альтернативу саміту миру у Швейцарії представили Китай і Бразилія в спільній заяві. У документі міститься заклик до міжнародної конференції, де візьме участь як РФ, так і Україна як альтернатива мирному плану Києва, який підтримують західні країни, та який має обговорюватися на зустрічі у Швейцарії цього місяця, куди РФ не запросили. Водночас він заявив, що умови для мирних переговорів ще не готові. А Китай буде ухвалювати влас рішення щодо участі в таких зустрічах. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який перебував з візитом у КНР, також привітав і високо оцінив плани Пекіна після того, як вони провели офіційну зустріч. Тим часом Зеленський і Байден проведуть дві зустрічі найближчим часом. Президент України Володимир Зеленський двічі зустрігнеться із американським лідером Джо Байденом під час відзначення 80-ї річниці висадки в Нормандії, Франції та на саміті вели. Ко сімки в Італії про це повідомив радник Байдена з питань національної безпеки Джек Саліван. Дві зустрічі між президентами відбуватимуться на фоні критики, спрямованої на Байдена, через його рішення пропустити майбутній саміт миру у Швейцарії, який організовує Україна заради участі в зборі коштів для виборчої кампанії. Саліван повідомив журналістам, що цього тижня під час перебування у Франції Байден скористається можливістю для зустрічі із Зеленським. Цитую президент Байден зустрінеться з президентом Зеленським, щоб обговорити ситуацію в Україні та шляхи подальшої підтримки. Зазначив він. Друга зустріч відбудеться на саміті країн провідних економік світу Великої Сімки, який проходитиме в італійському місті Барі з 13 по 15 червня. Основною темою обговорень стане використання заморожених рашистських активів для військової підтримки України. Додав Саліван. Отож, протягом тижня президент Байден матиме дві значні. Уще зустрічі з президентом Зеленським підкреслив посадовець. Однак Байден не братиме участі в саміті миру, який відбудеться в Швейцарії одразу після зустрічі Великої Сімки. Через це Зеленський висловив занепокоєння, що відсутність Байдена може дати стимул рашистському президенту Путлеру у своєму великому інтерв'ю для видання Тайм. Президент США Джо Байден розповів, як він бачить завершення війни РФ проти України, чи має Україна для цього стати членом НАТО. На питання як завершиться війна в Україні, яким має бути мир. Він відповів так: цитую, мир виглядатиме як гарантування, що РФ ніколи не окупує Україну. Він зробив наголос на слові Ніколи повторювати. Ривши його кілька разів, водночас Байден додав, що це не означає вступ України до НАТО. Цитую, це не означає НАТО, що вони є частиною НАТО, це значить, що у нас з ними відносини як з іншими країнами, де ми постачаємо зброю для того, щоб вони могли обороняти себе в майбутньому, сказав американський лідер і нагадав, що ніколи не був готовий підтримати натовізацію України. Проте Байден додав, що якщо США дозволять Україні прог. Рати за нею піде Польща та інші країни здовж фактичного кордону РФ від Балкан і Білорусі. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписатися, залишайтеся із нами. Слава Україні!